Добрий вечір. Про найпомітніші події вівторка. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. Отже, уряд переконав депутатів не скасовувати карантин вихідного дня. Слова прем'єра про 20 тисяч інфікованих щодня у разі бездіяльності, мабуть, мали ефект. Таку перспективу Денис Шмигаль намалював уже за 3 тижні. І тоді, за його словами, вихід буде лише один – жорсткий локдаун. Головне завдання карантинного вікенду – стримати епідемію і дозволити лікарям передихнути і не заходити в авральний режим. З парламенту Василь Саф'янюк. Карантинні дні у парламенті тривають. Сьогодні сесію вела віцеспікерка Олена Кондратюк. Та спершу були привітання і квіти. Адже у тимчасової виконувачки обов'язків голови Верховної Ради нині день народження. Вона подякувала за побажання і закликала усіх колег плідно працювати. Спершу депутати заслухали звіт прем'єра про успіхи в боротьбі з коронавірусом. Денис Шмигаль розпочав з карантину вихідного дня. Каже, це не українське ноу-хау, а вже підтверджені Туреччиною та Ізраїлем заходи. Там на 20% знизився рівень захворювання. Подібного ефекту чекають і в Україні. Інакше буде катастрофа. Якщо карантин вихідного дня не буде забезпечувати необхідного зменшення кількості соціальних контактів, то за даними аналітиків Ради національної безпеки та оборони, позначку в 20 тисяч захворівших щодня ми можемо перетнути вже за 3 тижні. Якщо не вживати заходів, то вже за місяць у нас можуть закінчитись ліжкомісця. І тоді шлях буде тільки один – це жорсткий карантин аж до повного локдауну. Депутати ж такі аргументи не сприйняли. Вони критикують уряд за неспроможність протистояти пандемії, за невиплати медикам обіцяних надбавок, за дефіцит ліків, кисню. Найбільше цікавилися, а що ж із постановою Ради, ухваленою ще в жовтні для боротьби із коронавірусом? 20 жовтня парламент проголосував план, що робити по карантину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все чітко, справді, можете подивитися. Все зрозуміло, правда, логічні речі, ми ж там нічого не придумували. Знаєте, скільки з цих пунктів виконано? Нуль. Рішення парламенту обов'язково для виконання. І наслідком може бути в тому числі і відставка уряду. А у «Європейській солідарності» вже почали збирати підписи за відставку уряду Шмигаля. Кажуть, у Європі карантин справді жорсткий, але там держава всіляко підтримує бізнес, а у нас нищить. Нам приходить Шмигаль, розповідає, бачите, а в Німеччині, у Франції. Так а що ж ви одне не кажете, що в Німеччині, у Франції, в Італії влада сплачує гроші людям за те, щоб вони сиділи вдома. І тоді вони можуть знаходитись вдома. Ви нічого людям не даєте, не відправляєте їх, ви працювати не будете. Це не робота, це знущання. І тому такий уряд треба терміново відправляти на ізоляцію і відправляти з посад. Та коли справа дійшла до голосування щодо скасування карантину вихідного дня, голосів забракло. У монобільшості закликають колег не гарячкувати, а дати Кабміну ще трішки часу, аби довести свою ефективність. Частковий карантин все ж таки краще, ніж повний локдаун. Можливо, він не врятує ситуацію, але є вірогідність, що врятує. Давайте надамо уряду 14 днів чи 20 днів для того, щоб побачити, чи дає це результати, чи ні, і після того будемо приймати остаточне рішення. Водночас конституційною більшістю голосів 303 за зобов'язали Кабмін завчасно попереджати про посилення карантину. Щодо касових апаратів для ФОПів, питання знову зависло. Законопроект відхилили. Я не розумію, на що було виносити цей закон і рішення таке ганебне приймати. Давайте ми всі будемо відповідально ставитися до тих людей, які стоять біля Верховної Ради. Після відмови депутатів відтермінувати касові апарати, розлючені мітингувальники спробували прорватися до парламенту, та поліція їх стримала. Василь Саф'янюк, Юрій Долгоручко, «Факти», ICTV. Майже 12 тисяч нових інфікованих і 159 людей померли. Така сьогодні статистика ковіду. Україна за добовою кількістю хворих уже наближається до Франції. Щоправда, у нас не так багато жертв епідемії, як там. У Франції сьогодні понад 500 смертей. Хронологія коронавірусу в Україні. Далі у фактах. Пандемія не відступає. Сумний лідер за темпами поширення – столиця. Тут інфіковано вже понад 50 тисяч людей. Одужала за цей час третина. За минулу добу нових недужих на коронавірус – 1143, 14 хворих за добу померли. Ковід не збавляє темпів у жодному з регіонів. Стабільний приріст інфікованих залишається на Дніпропетровщині. В обласному центрі на стаціонарному лікуванні нині майже 600 пацієнтів. Запасів ліків в медзакладах вистачить щонайменше на 2 місяці. А ось лікарів катастрофічно не вистачає. Нині до медзакладів госпіталізують лише людей в середньому та тяжкому стані. Іменно ця ковідна хвиля, яку називають другою, гораздо агресивнішою
и по симптоматике, и по тем осложнениям, которые возникают. На Черкащині понад 750 випадків інфікування за добу. Загалом у регіоні інфіковано майже 700 медиків. А кількість пацієнтів в лікарнях стрімко зростає. 900 ковідних ліжок, які розгорнули в області, заповнені на 70%. На Львівщині дуже високі темпи госпіталізації. 146 госпіталізованих за добу з 500 інфікованих. На сьогодні перебіг захворювання є важкий. Хворіють все більше людей молодого віку. Літація триває від 1 до декілька місяців, тобто людина не може повноцінно працювати. На Рівненщині за добу майже 400 нових недужих і 4 смерті. Хворих приймає вже 12 лікарень, однак ліжок з киснем катастрофічно не вистачає. Тож лідер партії «Європейська солідарність», попередній президент Петро Порошенко, заявив у Рівному, що його фонд допоможе лікарням із закупкою кисню. Завозимо перші 20 апаратів. В тому числі лікарні Рівненської області їх мають отримати. Бо ми купили все, що було на ринку. І на це нам було потрібно 3 дні. Також Петро Порошенко вимагає від влади негайно спрямувати всі кошти коронавірусного фонду на забезпечення всім необхідним лікарень, на страхування медиків та масове безкоштовне тестування громадян. Тетяна Нкудінова, «Факти», ICTV. У Миколаєві родині сімейної лікарки, яка померла від коронавірусу, відмовляють в компенсації. Мовляв, жінка заразилась не на роботі і взагалі не мала права приймати хворих на ковід пацієнтів, бо сама була в групі ризику. На лікування родина витратила 80 тисяч гривень, однак жодної копійки так і не отримає. Та вражає рідних зовсім інше, розповідає Олена Горячева. Минуло 5 тижнів, та Юрій Колянчиков не може оговтатись від смерті дружини. 65-річна Галина працювала сімейним лікарем і померла від набряку легенів, спричиненого коронавірусом. Спеціальна комісія, яка розслідувала справу медика, встановила, жінка інфікувалася не на роботі, а від чоловіка. У мене виявлені антитіла коронавірусу, імуноглобуліни G. Я переболів раніше, як мінімум 2 або 3 місяці назад. Таке відчуття, що учасники комісії, многие из них, они пришли уже с определенной установкой. Вже на 4-й день хвороби рентген показав двобічну пневмонію. А ще через 4 дні жінку у тяжкому стані привезли до лікарні, але не врятували. Галина Колянчикова була в групі ризику через цукровий діабет. Приймати пацієнтів з температурою у центрі первинної медико-санітарної допомоги, кажуть, їй забороняли. Вона не мала права працювати з інфекційними хворими. Краплинний шлях передачі, який передається, вона могла захворіти і в магазині, і в будь-якому другому місці. Санітарні лікарі Держспоживслужби, які брали участь у розслідуванні причин смерті сімейної лікарки, з'ясували, за тиждень до хвороби вона прийняла 2 пацієнтів з коронавірусом. Тож, найімовірніше, інфікувалася на робочому місці. Вона була в контакті, навіть якщо вона дотримувала всіх умов, які, маска, як ми говоримо, то ризик виникнення у лікаря надто великий. На порятунок Галини родина витратила 80 тисяч гривень, але жодної компенсації, яку повинна була сплачувати держава за інфікованого коронавірусом на роботі, рідні сімейної лікарки не отримують. Проте не гроші турбують чоловіка, хірурга Юрія Колянчикова. Каже, усі 2 тижні хвороби колеги не цікавилися станом Галини, а після її смерті спершу вимагали повернути пульсоксиметр. Олена Горячева, Даниїл Сліж, «Факти», ICTV. Індійська компанія розпочала 3-ю фазу випробувань ковід-вакцини. Вже знайшли 26 тисяч добровольців. А от американська компанія «Модерна» готова випустити вже до кінця року майже 20 мільйонів доз вакцини, ефективність якої оцінили у понад 94,5%. Науковці пояснюють, вона навчить імунну систему атакувати ковід. Перевозити препарат можна при мінус 20 градусах, а не мінус 70, як у їхніх конкурентів. Британія вже забронювала для себе 5 мільйонів доз щеплень від «Модерна» з поставкою навесні. Ціну не називають, однак медіа повідомляють, що це приблизно $25 за штуку. Веде переговори про закупівлю і Євросоюз, та голова ВООЗ вважає, що сама по собі вакцина не зупинить епідемію. Необхідні тестування, відстежування контактів, карантин і заохочення людей до обережності. Ми обережно оптимістичні щодо появи інструментів боротьби з коронавірусом. Та нині занепокоєні сплеском захворюваності, особливо серед лікарів. Варто пам'ятати, що вірус небезпечний і може мати довготривалі наслідки для організму.
На рахунку світової пандемії вже понад 55 мільйонів заражених. Темпи поширення хвороби прискорились у Сполучених Штатах. Місцева влада посилює обмеження. Каліфорнія запроваджує так звану надзвичайну перерву. Заняття у школах призупинили, відновлення роботи підприємств теж. По всій країні черги на тестування. У Європі карантин теж стає жорсткішим. Фіксують рекордні показники смертності. У Франції 508 померлих за добу. В Австрії відсьогодні повний локдаун. Вулиці порожні. Швеція заборонила зібрання більше 8 людей. Таких жорстких заходів країна не пам'ятає. Естонія не продаватиме алкоголь аж до кінця січня. Іспанія штрафуватиме на 6 тисяч євро прибулих із країн з високого ризику без негативного ПЛР-тесту. Натомість Німеччина обмеження поки не посилюватиме. За час пандемії лише в Києві звільнилася чверть лікарів. Одні не витримують навантаження та стресу від ковіду, інших не влаштовує низька зарплата, хтось боїться принести інфекцію додому. Сьогодні моральний стан медиків дуже важкий, змусити лікаря відвідати психолога практично неможливо, всі переживання вони тримають в собі. Про емоційне вигорання медиків і про те, що ця відкладена проблема неодмінно повернеться, Ольга Читайло. З Оленою Антонюк зустрічаємося біля входу лікарні. Її зміна вже закінчилася, але пацієнту було зле і покинути його не могла. Вона ендокринолог і терапевт, але місяць тому її робота змінилася, а на сторінці у Фейсбук з'явився ось такий пост. Завтра у мене останній день, коли я веду амбулаторний прийом як лікар-терапевт і ендокринолог. Сучасні реалії спонукали погодитися очолити друге інфекційне відділення. Я не звикла відхиляти виклики долі. Я розуміла, що хто крім нас. У відділенні Олени нині 20 хворих. Одні вибувають, інших кладуть, робота нон-стоп. І коли це завершиться, невідомо. Важче втрачати людину. Втрачала. Людина, до якої ти звертався на ім'я по батькові, де зустрічався поглядом, це дуже важко втрачати. У коридорі до сімейного лікаря Ірини Борсук черга пацієнтів. А ще є ті, кого треба проконсультувати дистанційно. Сьогодні записано мене 20 чоловік. Тобто я собі спокійно приймаю, але коли постійно телефонують, то вже ні тут, ні там толком допомогти. Йону, о, бачите, знову дзвонив. Тільки що, так. Доки ми говоримо, два телефони лікаря Аліни Сенатової постійно блимають. Видно 14 у Вайбері і 9 у Телеграмі. Доброго дня, захворіла, температура 37,2-38 вже 5 днів. Як мені лікуватися, дякую. Аліна уже не рахує, скільки триває її робочий день. Дзвінки постійно виснажує хвилювання за пацієнтів. Панікують вони, це передається їй. У цьому столичному центрі первинної медико-санітарної допомоги шукають, як полегшити комунікацію хворих з лікарями. Якщо сімейний не відповідає, на сайті закладу є інформація, хто на зміні. Однак шалений темп витримують не всі. За час епідемії тут звільнилися 3 молоді лікарі. Чого ти йдеш? Ну дивися, воно буде легше. Ти зараз досвіда. Ні, не можу. Ну скільки тобі заплатить? Я кажу, я тобі заплачу. Не треба мені коштів. Лікарі, з якими ми говорили, не раз порівнювали пандемію з війною. Як і на війні, є втрати і посттравматичний синдром у тих, хто воює. Фахівці з Інституту психіатрії Університету Шевченка спитали медиків, що найбільше нині їм завдає стресу. Медичні працівники бачили, що починають хворіти їх медичні працівники. Коли вони бачили, що їх пацієнти помирають, в них був страх передати інфекцію своїм родичам. Для того, щоб допомогти боротися зі стресом, створили гарячу лінію «Стоп паніка, медики». Однак медики не дзвонили. Ми в лінію «Стоп паніка, медики» зібрали самих крутих, так скажемо, спеціалістів, самих крупних спеціалістів, які могли б їм допомагати. Но обращення було дуже мало, зовсім немного. Мало – це скільки? Ну, несколько, до десятка. Медики, вони внутрі себе, скоріше всього, переживають цю проблематику. Вони не звикли звертатися до психологів, хоча розуміють, що це потрібно. Покладаються на колег, родину і пацієнтів. Найбільше радіють. Як те, що пацієнти видужують. І їх підтримка також. І, звичайно, дякую, що я вас обрала, дякую, що я одужав. Такі слова, які потрібні зараз кожному лікарю. Ольга Читайло, Катерина Курбанова та Володимир Коваленко. Факти. ICTV.
Помер легендарний театральний режисер, народний артист України Роман Віктюк. Йому було 84 роки. Причину смерті не називають. Наприкінці жовтня він потрапив до лікарні з коронавірусом. Колеги режисера завжди казали, Віктюк і сцена нероздільні. Він приголомшував епатажністю яскравих театральних постановок, тонко відчував акторську душу. Був переконаний, що на сцені артист має привідкривати завісу людської природи. Загалом Віктюк створив 250 вистав із найпопулярнішими артистами. Серед найвідоміших робіт – «Служниці», «Мадам Баттерфляй», «Лоліта», «Дама без камелій». Останні роки жив у Москві, заснував свій театр, але завжди підкреслював своє українське походження. Віктюк розповідав, іноземці зрозуміли різницю між Україною та Росією лише після Помаранчевої революції. Якось під час однієї з вистав у Нью-Йорку він виголосив «Я український режисер». І зал встав. Для мене формула щастя в цьому житті – це пауза між двома нещастями, в якому ти себе відчув і дитиною, і творцем. Азербайджан та Вірменія обмінялися тілами загиблих у Нагірному Карабасі. Процес передачі розпочався минулого тижня за присутності спостерігачів з Міжнародного Червоного Хреста. Тим часом так звані російські миротворці привезли системи ГРАД у Нагірний Карабах. Ця техніка може випустити 40 ракет приблизно за 20 секунд. З ГРАДами прибув цілий російський екіпаж. За процесом слідкували військові гелікоптери. Нагадаю, частина території Нагірного Карабаху відходить до Азербайджану. Жителі міста Карвачар тікають, вивозять зі своїх будинків дома домашні начиння, меблі і тварин. Люди почали спалювати свої будинки перед тим, як залишити своє місто. Ну, окупанти на Донбасі продовжують нагадувати про себе одиночними пострілами. Загалом доба на фронті спокійна. Російські найманці порушили режим припинення вогню в районі Новотроїцького. Там відкрили вогонь із ручного протитанкового гранатомета. На провокацію наші захисники не реагували. Серед військових втрат і поранених немає. 17 листопада світ відзначає Міжнародний день передчасно народжених дітей. Лікарі їх турботливо називають нетерплячками або поспішайками. В Україні щороку на світ з'являється майже 19 тисяч передчасно народжених дітей. Їх можна виходити і дати шанс на якісне життя лише завдяки професійним лікарям та сучасним технологіям. Уже 14 років фонд Віктора Пінчука у рамках програми «Колиски надії» допомагає медикам рятувати передчасно народжених дітей, а їхнім батькам дарує неповторне родинне щастя. У Роксолани з крихіткою Адою сьогодні свято. Після інтенсивної терапії і 3 місяців виходжування вони їдуть додому. Малеча дуже поспішала до батьків і з'явилася на світ на 26-му тижні з вагою всього 790 грам. Є просто недоношений. У мене вийшов екстремально недоношений ребеночок. Спочатку було дуже страшно, але коли приїхала сюди, мені вже об'яснили, що маленьких діток вихаживають, мамам допомагають, обучають. Половину свого життя маленька Ада провела ось тут, у відділенні інтенсивної терапії. У цьому перинатальному центрі щороку на світ з'являються 180 таких же поспішайок вагою до 1,5 кілограма. Тут приймають найбільше передчасних пологів у столиці. За кожною дитинкою цілодобово стежить унікальна сучасна техніка і найкращі фахівці. Які анатомічні є аномалії, чи є крововилив, тому що крововиливи у недоношених дітей дуже часто проблема. І також оцінити стан зрілості. Майже в усіх поспішайок є проблеми з диханням, розвитком та харчуванням. І що менше дитя народжується, то складніше його виходити. Адже треба максимально створити умови розвитку, як в материнській утробі. Чим менший термін гестації і менша вага дитини при народженні, тим важче її виходжувати, щоб вона росла так, як внутрішньоутробно. Це неможливо без високотехнологічного обладнання, без дорогоякісних ліків. Якісне обладнання дозволяє спостерігати буквально щоденний розвиток малечі, а українські професіонали в цій справі йдуть абсолютно на рівні зі світом. Дитина, яка знаходиться у нас в відділенні і отримує терапію по міжнародним стандартам, по міжнародним протоколам. І якщо вдруг цей дитина потрапив в будь-яку країну за рубежем, його лікування абсолютно не відрізнялося від того, що ми їм пропонуємо.
Щороку в Україні народжується приблизно 19 тисяч передчасно народжених дітей. І вже 14 років фонд Віктора Пінчука в рамках програми «Колиски надії» допомагає українським лікарям рятувати таких малюків. Оснащує перинатальні центри якісними інкубаторами, апаратами для штучної вентиляції легень та іншим медостаткуванням. А ще фонд Пінчука провів десятки освітніх заходів, які охопили майже 2 тисячі українських лікарів та медичних сестер. Усе заради порятунку поспішайок. Лікарі кажуть нам, що протягом 14 років, завдячуючи обладнанню, яке фонд свого часу передав в медичні заклади, було врятовано понад 55 тисяч маленьких життів. Тому ми дуже пишаємось цим і будемо робити все від нас залежне для того, щоб продовжувати цю важливу роботу. Оксана Михайлова, Андрій Біньковський, «Факти ICTV». Сьогодні на каналі ICTV головна прем'єра року. Виходить багатосерійний фільм «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Це пригоди козаків, справжня чоловіча дружба, геніальні афери, магія і кохання. В основі комедійна історія про епоху козацтва і пригоди козака Івана у Запорізькій Січі. Вона народилась в горішних плавнях, а там життя непросте. Жодного драматизму. Фільм з легкістю і гумором. Вигаданий сюжет в стилі історичний екшен переносить глядачів у 16 століття. Простий сільський парубок Іван наважується на відчайдушний злочин. Він краде коштовності у московського царя, аби викупити свою матір з турецького полону. Подивіться, а то на посту остався! Та українець Іван і гадки не мав, що серед награбованого опиниться магічна сережка царя, яка є запорукою непереможності московської влади. На Івана починається полювання. Однак магічну сережку Іванові вберегти не вдається. Скарб потрапляє в Запорізьку Січ і опиняється у вусі Кошового, роль якого грає Остап Ступка. Присягаюся, якщо ти зараз же не почнеш говорити повільніше, мене знудить. Забрати сережку в козаків значно важче, ніж у царя. Відтак у козаків є не тільки цінний артефакт, але й завдання – повернути маму Івана та не попастись у полон до ворога. Головну роль спритного хитруна Івана зіграв актор столичного театру «Лесі Українки» Юрій Дяк. Його товариша, бравого козака Назара, грає Андрій Ісаєнко, відомий глядачам своїми ролями у стрічках «Кіборги» і «Захар Беркут». Головну жіночу роль, красуню Мар'яну, виконує Міла Сивацька. Її героїня змусить двох хлопців змагатися між собою і йти на авантюри. Это приключенческая комедия по наполнению, по пластике. Это экшенная история. Здесь очень событийный фильм. Все часто меняется, все что-то происходит, все обязательно движется. Очень много юмора, юмор снимать нелегко. Зйомки серіалу проходили на острові Хортиця, в музеї архітектури та побуту в Пирогові, в Хотинській фортеці, в Бучанському та Коростишівському кар'єрі на берегах Київського моря. Атмосфера козацької доби в кожному кадрі. Показати козацтво, показати життя України 16-го століття весело, смішно та не відходячи від деяких важливих для козаків та для українців традицій та звичаїв. Загальну атмосферу створює побут, переданий в ретельних деталях. Дивовижні козацькі традиції, народні костюми, військові обладунки. Над створенням картини 9 місяців працювала велика команда фахівців. Якість зображення, як в кінотеатрі. Знімали фільм за допомогою професійної техніки, яку зазвичай використовують для повнометражного кіно. Ребята, включаємося! Пригодницька комедія «Козаки. Абсолютно брехлива історія» – це 12 захопливих серій. Їх показуватимуть з вівторка по четвер одразу після підсумкових фактів. Ти готовий врятувати Січ? Він згоден. Згоден. Ірина Шлепніна, «Факти. ICTV». І насамкінець ще про одну подію. В Києві випав перший сніг. І хоч він насправді приносить дуже багато клопотів, приводів для радості у нас стало більше. О 21:05 Оксана Гуцайт завершить цей інформаційний день. До зустрічі.